В історії православної церкви відомі два Афанасія Вольховських – вихідці з Полтави, представники однієї родини. Афанасій I Вольховський, старший, відомий спочатку як Тверський благочестивий, а потім Ростовський святитель, та Афанасій II Вольховський молодший, єпископ Могилівський і Полоцький. До прийняття Черничого постригу обидва носили інші імена. Саме під безпосереднім піклуванням єпископа Афанасія Вольховського старшого здобуде ґрунтовну освіту та духовний досвід його племінник Федір, якого ми сьогодні називаємо полтавським чудотворцем. Одружившись, Федір Вольховський приймає священий сан та служить священником у Полтаві в Миколаївській церкві на місці свого спочилого батька. Проте його сімейне щастя не було довгим. Менше ніж через 3 роки Господь призвав у вічність його дружину. Після смерті дружини отець Федір приймає чернечий постриг з ім'ям Афанасій на честь святителя Афанасія, Лубенського і Мгарського чудотворця. Разом з тим, обравши саме це ім'я, він прямо виявив повагу до свого великого дядька-благодійника. Протягом 19 років він очолює в якості ігумена різні монастирі, а впродовж 2 років несе послух намісника Олександра Невської лаври в Петербурзі. Обрання архімандрита Афанасія єпископом Староруським, вікарієм Новгородської єпархії, власноруч затвердила імператриця Екатерина II. Останнім місцем земного служіння єпископа Афанасія стала Могилівська та Полоцька єпархія, яку він очолював протягом 2 років. Головною справою його життя стало повернення у всіх землях місцевого населення з Унії до православної церкви. Але не всім це подобалося. Тому цей час стає для нього і часом сходження на власну Голгофу. Святителя несправедливо звинувачують в перелюбстві, хабарництві, недотриманні табельних днів та в інших не менш тяжких злочинах. Внаслідок наклепу єпископ Афанасій подає прохання до Святішого Синоду про причислення його на спокій до Спасо-Преображенського Мгарського монастиря на Полтавщині. Добровільним полишенням архієрейської кафедри владика намагався позбавити православну церкву від неправдивих звинувачень та підозр. Помер опальний єпископ у Полтаві на початку 1801 року та був похований в Полтавському Христово-Звиженському монастирі. Через 80 років інший полтавський святитель Іларіон Юшенов виявив, що тіло єпископа Афанасія залишилося повністю нетлінним. Матеріали до його канонізації були підготовлені дуже швидко. Ім'я внесене до полтавського патріарха, який готувався до видання. Відомо, що найменше про 5 задокументованих сілень, які відбулися у ті роки від мощей святителя. Проте його канонізації завадила революція 1917 року.
Майже через 100 років потому, 10 жовтня 2010 року, в Полтавському Христовоздвиженському монастирі відбулося прославлення у лику святих святителя Афанасія Вольховського, полтавського чудотворця. Торжества цієї нагоди очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир.